Привіт, друзі! Я думаю, що багато хто з вас, хто за мною слідкує давно, знає, що в мене є рідний брат і на даний момент він перебуває в Польщі. І От сьогодні ми з ним зідзвонювалися, спілкувалися, як в нього справи, що там за робота, як взагалі все відбувається. І він сказав, що він зараз хворіє, він зараз на лікарняному і хворіє він на корону. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Якщо вам сподобається інформація, яку ви почуєте, поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на цей YouTube канал, а також в коментарях напишіть своє побажання або своє запитання. І в описі під цим відео є дуже багато корисних посилань. Основне, яке я рекомендую, це телеграм-група актуально про Польщу. Там ми багато з вами спілкуємося. Він буквально нещодавно поїхав, навіть напевно, місяця нема. Він не є вакцинований. Він перетнув кордон до Польщі по візі, відсидів 10 днів карантину. І вийшов на роботу. І буквально за кілька тижнів він почув себе зле, в нього піднялася температура, слабість. Він звернувся до лікаря і йому виписали лікарняне. Зробили якийсь такий загальний огляд, відправили також ще на тест. Тест підтвердився, і зараз він в Польщі на квартирі на лікарняному на самоізоляції. Він працює на умові у праці, тому лікарняний йому належить. Ще один цікавий момент. Він жив там з кількома. Так само хлопцями, які там приїхали на заробітки, але перед тим, в кого закінчилась віза, в когось біометрія, вони виїхали, але один залишився. І той хлопчина, який з ним так само там проживав, так само був поінформований, що він має бути на самоізоляції. Ну і ми з ним сьогодні розмовляли. Він мені розповідав цю свою історію і сказав, що до нього дзвонили із санепіду, так само йому ще раз все пояснили, що він не має права виходити, що він має до певного числа бути на самоізоляції, а вже після закінчення. Того числа, до якого в нього є самоізоляція і лікарняне, він зможе виходити на роботу. Я йому порадив звернутися після того, як закінчиться самоізоляція ще раз до лікарні або телефонувати в санепід, щоб дізнатися, чи йому дадуть справку оздоров'янця, тобто справку про те, що ви перехворіли на корону, і ви маєте можливість з нею так само пересікати кордон, яка буде звільняти з обсервації. Якщо хтось з вас... Має таку справку, має таку довідку і перетинав кордон. Так само можете написати, поділитися історією, як ви перетинаєте кордон і чи є якісь додаткові запитання по цій справці. Саме цікаве в цій історії, що після приїзду він відсидів 10 днів, почав працювати кілька тижнів, і зараз знову 2 тижні він буде на карантині. І що в місяць він більшу половину місяця сидить на обсервації на самоізоляції. Ну це реально великий мінус по фінансах. І це якраз спрацьовує та моя порада, коли я кажу: беріть з собою якісь кошти додаткові, бо можуть бути різні форс-мажори, якісь можливо придеться купити ліки, продукти, а заробити ви не зможете. Ну, бо от так стається, от така ситуація. Як мого брата далі будуть іти справи, я звичайно повідомлю. Якщо він отримає цю справку оздоров'янця, як вона буде діяти на кордоні, коли він буде перетинати кордон, я теж про це повідомлю. А якщо не дадуть, ну то відповідно теж скажу, що не дали. Можливо, будуть якісь пояснення, можливо, буде якась додаткова інформація, бо я йому наголосив, що потрібно буде звернутися як в лікарню, де йому виписували лікарня, так і перезвонити в Санепід, щоб підтвердити, що так воно є. Яку інформацію він отримає. Я з вами нею поділюся. Я думаю, що це буде цікаво для всіх. Ще хотів, що додати, як бачите, його спрямували на самоізоляцію, і всі, хто з ним, з ним був на квартирі, в той момент. Теж спрямували на самоізоляцію. Тобто, якщо з ним на квартирі би жило п'ятеро людей, то всі п'ятеро би теж були на самоізоляції. З ним був один хлопчина, і вони зараз двоє сидять на самоізоляції. Коли ж ви перетинаєте кордон, вас спрямували на карантин. Ви маєте місце для того карантину, і там живуть інші люди, то вони не зобов'язані сидіти на карантині. Я думаю, що це вже дуже багато хто знає, але теж я за я отримую від вас такі запитання: а що мені робити? Я ж їду до сестри, чи я їду до брата, чи до мами, чи до дата. Чи вони теж будуть зі мною на самоізоляції? Ні, якщо немає підтвердженої хвороби проходити цю самоізоляцію, вони себе не обмежують в роботі чи пересуванню. Тільки вам заборонено виходити і заходити. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Я сподіваюся, що вона вам сподобається і буде корисною. Підтримайте це відео лайком, поділіться з ним. Своїми друзями і знайомими, а також підпишіться на цей YouTube канал і в коментарях напишіть своє побажання або своє запитання з вами, як завжди, Саша Матвєєв. Всім до зустрічі!